Ви дивитесь п'ятий канал ВІВ, у студії працює Вікторія Сотник. І будемо говорити сьогодні про субсидії. Що зміниться у 2021 році, як отримати субсидію, чи штрафують, власне. Про це будемо сьогодні говорити із нашим гостем. Це Василь Гельбич, начальник відділу житлових субсидій, соціальних виплат та допомоги Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Ну, головна інтрига, чи все ж таки кошти, сума надходжень з держбюджету зміниться чи не зміниться? Тому що ми ледь не щодня чуємо різну інформацію. Насправді нічого не зміниться, як в фінансовому плані, так і в принципі механізм призначення субсидій. Тобто все, як на даний час діє, так воно збережеться наступного року. Я думаю, що сума, ну, наразі ще бюджету не прийняти, але думаю, що сума коштів буде більш ніж достатньо для отримання субсидій наступного року. Але ж тарифи зросли. Абсолютно вірно, але субсидія просто буде збільшуватися в такому випадку. Тобто, чим більше тариф, тим більше буде субсидія, яка людина буде отримати на руки. Наскільки зараз от змінилася взагалі система отримання субсидій? Хто може розраховувати? Давайте про це поговоримо. Ну, по великому рахунку, фактично нічого не змінилося. Як правило, на субсидію мають право ті сім'ї або домогосподарства, які мають дохід менший, ніж середній або на рівні середнього. Там, де проживають особи пенсійного віку, особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, площа яких, ну, скажімо так, не є достатньо великою, і майновий стан їхній, як і власне фінансові надходження їхні, власне, дозволяє сплачувати комунальні послуги в повному об'ємі. І таких на даний час у нас на сьогоднішній день близько 140 тисяч сімей. Як родин. Це довести? А це просто людина звертається до органу соціального захисту, подає заяву, заповнює декларацію. Після того орган соціального захисту протягом декількох днів, ну, до двох тижнів робить перевірку. Тобто збирає всю актуальну інформацію про майновий стан, про надходження. Як ви це перевіряєте? Документально чи виїжджаєте на місце? Ні, абсолютно ні. Це вже сучасний, у нас зараз сучасний час. Все робиться автоматизованому в процесі, тобто шляхом надання скеровування запитів в електронній формі до різних реєстрів і, ну, і тому подібне. Перевірку по хатах давно ж ніхто не здійснює. Єдиний є нюанс, коли, наприклад, субсидія призначається як виняток з рішенням комісії, є такі декілька випадків, передбачені чинним законодавством. Тоді складається акт з акт обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Це тоді працівники зв'язуються відповідно з мешканцем, повідомляють про дату, узгоджують дату, тобто мовити, приходять, складають акт, і тоді після того він вже йде на розгляд комісії. Які це випадки? Коли, наприклад, в родині, в сім'ї, на площі, на яку планується подавати субсидію, прописані члени сім'ї, але з ними не проживають. Тобто проживають в іншому місці. В такому випадку. Або, наприклад, сім'я отримала якийсь певний дохід, або оформила право власності, чи отримала спадок, припустимо, якийсь там будинок, земельну ділянку, автомобіль, чи придбала автомобіль навіть. Але термін якого там до 5 років, чи, ну, там, то різні випадки є. Або дохід декілька місяців становив менше, ніж мінімальна заробітна плата, чи не було сплати єдиного соціального внеску. Тобто отакі нюанси. А по великому рахунку зараз у нас всі види державних соціальних допомог, зокрема субсидії, призначаються виключно, ну, на загальних підставах, виключно тим сім'ям, які офіційно працюють і сплачують єдиний соціальний внесок. Ну, за виключенням, звичайно, пенсіонерів, осіб з інвалідністю і так далі. Ну, дивіться, зараз така ситуація, так, ми маємо пандемію, ми маємо, ну, важкий економічний стан багатьох людей, і дуже багато людей лишилися без роботи. Це так само, це передбачено чинним законодавством. Якщо вони не перебувають в центрі в службі зайнятості на обліку, як їм отримати субсидію? Є декілька варіантів. Якщо людина пішла в відпустку або карантину, чи за власний рахунок, чи підприємство внаслідок карантину змушено було відправити людей у відпустку і скерували їх до центру зайнятості, до санітарності, то це, в принципі, нормально. Це підлягає, ну, надання субсидій. Якщо вона просто звільнилася з роботи, тобто роботу свою не знайшла, на облік це не стала, тобто просто не працює, ясно, що питання принаймні субсидії буде під великим знаком питання. Як отримати людині, от, наприклад, субсидію, якщо вона стояла на обліку в центрі зайнятості, роботу не знайшла, і, ну, наприклад, в неї дитина є, якщо це мама молода, ну, працює неофіційно, як їй виходити з цієї ситуації? По-перше, для призначення субсидії важливий факт отримання доходу і працевлаштування за перший період цього півріччя, тобто з січня по липень цього року. Тобто ми дивимося наразі на цей факт, для призначення субсидії на зимовий період часу. Тобто у нас карантин почався, нагадую, в середині березня. Так. Тобто, відповідно, оцей момент ми якраз продивляємося. На той час, ну, ще підприємство не всі люди відправляли в карантин, є декілька нюансів. Зокрема, якщо, наприклад, був карантин, людей відправили
на центр зайнятості. Або людина сама стала на центр зайнятості, або це було ФОП. Ну, тобто там різні варіанти є. Ну, якщо прийняти минулий рік і цей рік, то, в принципі, кількість отриманих субсидій в великому рахунку не змінилася. У нас за попередній опалювальний період, за минулу зиму, отримувачів було 170 тисяч. Зараз 140 тисяч, кількість зростає. Думаю, що фактично кількість субсидіантів буде аналогічно минулої зими. Але 30 тисяч кудись поділися. А справа в тому, що, по-перше, ще йде продовжується термін призначення субсидій. У нас зараз до сьогоднішнього числа фактично ми ще призначаємо субсидії з жовтня місяця починаючи, тому що різні нюанси будуть людей. Там хтось документи ще носив, хтось не мав можливості документи подати чи перевіряти і так далі. Тому фактично інформацію про субсидіантів взимку можу буде бачити тільки після закінчення опалювального періоду. Але наразі картина така, що кількість субсидіантів наразі така сама, аналогічна, як минулого року. Тобто зараз можна ще подати документи на отримання? На субсидії можна подати будь-який час. Просто згідно чинного законодавства до 15 грудня, до 16 навіть грудня, якщо людина звертається на субсидію, то в певних випадках ще можна призначити з початку опалювального періоду, 16 жовтня в даному випадку. А людина може платити в січні, в лютому, тобто коли вона забажає. Тобто різні, там, різні є нюанси, можливості. Хтось, наприклад, придбав або здійснив велику покупку, припустимо, там в жовтні рік назад. В такому випадку субсидія призначається тільки через рік. Відповідно, вона подає вже в листопаді. Там. Тобто там дуже багато різних нюансів, дуже багато випадків є. Але, зокрема, в великому рахунку таких серйозних грошейних змін, які б йшли на зменшення кількості субсидіантів чи обмеження їхнього права на субсидію, таких не відбулося. І наразі не планується відбутися. Хто не має права на субсидію, і ми маємо багато зараз таких законодавчих нововведень, де мають право заходити в квартири боржників і тому подібне. Чи були такі випадки, чи це страшилки юридичні? Це страшилки і фейки, тому що жодний рік, скільки я працюю ще в органі соціального захисту, таких перерік не було і не мали права відбуватися, тому що ніхто не планує заходити там до хати чи вриватися до помешкання, щось там описувати майно, дивитись в холодильник, як часто це писали в інтернеті. Такого немає, не було і не буде. Так впевнено говорите? От я на вашому місці не була би така впевнена. Тому що такі випадки не зі сторони жодного. На даний момент так, але... Так їх і не було, і не планується бути. Тому що, по-перше, є законодавство, яке передбачає собою захист власності, це по-перше. Навіть якщо акт обстеження здійснюється, то я вже, як казав, про це попереджається мешканців помешкання, тобто з ними узгоджує час і дата, коли це має бути відбутися. Державний соціальний інспектор, як особа посадова органу захисту, здійснює цей акт, він приходить до хати, він просто дивиться на фактично на майно, тобто в яких умовах мешкає людина. Якщо, звичайно, там людина декларує, що вона є дуже бідною, але в неї там плазмою на 50 сантиметрів, там новий автомобіль, дуже дорогі речі побутові, то ясна річ, що питання щодо правомірності і надання субсидії подальшому, чи будь-яка інша допомога, це буде так само досить дивним, скажімо так. А якщо людина дійсно, сім'я живе в таких жахливих умовах, видно, що дійсно вони є бідні, то ясно, що субсидія буде призначена. Чи були випадки, коли все-таки штрафували за те, що давали недостовірні дані під звичайно, час оформлення? Звичайно. Розкажіть, як це відбувається? Такі випадки небагато, декілька відсотків загальної кількості, але є випадки, коли людина декларувала, що вона фактично нічого не має, потім по реєстрах даних знову ж таки виявляла, що вона здійснила покупку автомобіля. Дуже багато випадків, до речі, з Польщі, так званих євроблях було оформлено, але їх не задекларували. Багато було випадків купівлі квартир навіть, купівлі будинків, земельних ділянок, здійснення величезних покупок, поїздки туристичних на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Випадки ясно було. В такому випадку органи захисту повідомляє про зазначений факт мешканця, який отримує субсидію, тобто з ним заключається або договір про повернення цих коштів в добровільній формі, або подається заява до суду, і тоді вже цим питанням займається правоохоронні органи. Тільки повернення коштів субсидії чи штраф все-таки призначається? Та штрафу і немає, не було такого поняття. Це в будь-якій допомозі, якщо виявляється таке порушення, людина просто повертає суму отриманих ними коштів. Все. Тобто поняття штрафу такого нема. Штрафом може бути, якщо так можна назвати, коли допомога, наприклад, або субсидія не призначається на наступний період часу. Тобто, припустимо, було порушення виявлено, суму людина повернула, але на наступний рік чи півроку, яка допомога чи субсидія, вона не має права на отримання цієї підтримки державної, аж після закінчення цього терміну. Оце можна назвати штраф.
Так коментувати дії цих людей, які мають автомобілі, їздять Дуже за багато, кордон так, і... ну, насправді ви здивуєтеся, але, ну, зокрема, в нашій області дуже багато випадків, коли людина працює за кордоном, перебуває за кордоном, але декларує, що вона мешкає у Львові, ну, у Львівській області і хоче отримати субсидію. Так само в цьому випадку субсидія не буде призначена, тому що з іншого законодавства, якщо людина перебуває більше, ніж, ну, сумарно 3 місяці за кордоном, субсидія так само не призначається. Також останнім часом дуже є випадки, коли зі сторони члена сім'ї придбали автомобіль, а не повідомили, наприклад, маму, тата чи бабусю, чи дідуся, хоча з ними не прописані. Так само це одне з багато проблем є. Ну, тобто, часто ми називаємо бабусі, дідусі чи батьки і кажуть, що от мені субсидію припинили, тому що мій син придбав автомобіль і не сказав мені про це. Якщо він зареєстрований так, звичайно, в будинку, в квартирі, так. Тобто його виписати потрібно, щоб бабусі повернули субсидію, чи як? Або виписати, або ну, задекларувати, що він там не проживає, і зрештою хоча б він повідомляв своїх батьків, родину про такі покупки. Як це задекларувати, що він не проживає? Яким чином? А так само, от акт стоптежня, то що я говорив, або довідку сільської ради, чи там ЖЕКу, що він там не проживає. Так само довідку з того місця, де він фактично проживає. Ну, взагалі, питання щодо реєстрації місця проживання – це дуже болюче в наших допомогах, субсидіях. Тому що так, дуже багато людей, ну, ви знаєте, прописані чи зареєстровані в одному місті, а фактично проживають роками, навіть десятиріччями в іншому місті. Так. Але це проблема така, це загально всеукраїнська, скажімо так, це питання суто на законодавчому рівні. Ну, досі ще у нас це питання до останнього не вирішено. Хоча планується, я знаю, там є декілька законопроєктів щодо вирішення цього питання, але наразі так воно є. По великому рахунку, будь-який громадянин, який проживає фактично за основним місцем проживання, він повинен задекларувати, тобто зареєструвати місце проживання. Але, на жаль, наші громадяни не є такими свідомими, і потім виникають такі юридичні всякі колізії і проблеми з отриманням допомог, субсидій і так дивіться, далі. Ну, дивіться, не завжди є можливість в людини прописатися, наприклад, якщо вона винаймає житло. Ні, ну це інше питання. Якщо людина винаймає житло, вона отримає субсидію на інших вже підставах. Тобто, так, розкажіть за це, коли це вона подає договір оренди, і ми вже бачимо, що дійсно вона там просто проживає, але не зареєстрована. Є договір оренди з власником цього житла. Там субсидія призначається трошки по іншій схемі. Ну, загалом вона така сама, але є нюанс, це є вже договір оренди. Але має бути договір оренди, звичайно, офіційний. Офіційний. Якщо так. Людина, наприклад, проживає в квартирі родичів, друзів на час їх відсутності, вона ж не складає жодних договорів. Як їй довести? А тут в даному випадку ніяк. Така можливість без договору оренди є тільки для внутрішньо переміщених осіб. Тобто їм дозволяється мешкати і не прописуватись, не зареєструвати місце проживання і не складати договір оренди на займних підставах. В такому випадку, знову ж таки, ми робимо акт обтеження, який засвідчує, що в дійсності та сім'я внутрішньо переміщених осіб мешкає по такій-то адресі. І субсидія призначає на займних підставах. Ну, а якщо людина проживає в родичів, так, і може підтвердити сусіди, наприклад? Аналогічно так само, але, знову ж таки, без договору оренди. Без договору оренди неможливо абсолютно, оформити так. Субсидію. І так само болючим питанням є, коли власник цього помешкання проживає за кордоном багато часу. І, знову ж таки, теж є дуже болюче питання. Ну, тобто, але це вже, розумієте, питання, які стосуються виключно самих мешканців вже. Тому що, як правило, коли складається договір оренди, то це вже є документ, який підтверджує, що людина там мешкає тимчасово, орендує помешкання на законних підставах. А людина, яка просто мешкає в родичів, без ніяких документів, без нічого. Ну, але зараз така ситуація, ну, одним словом, так, є нюанси. Є нюанси, так, але юридично наразі не вирішені. Це, в принципі, я думаю, доволі важко вирішити, тому що справа в тому, що якщо особа, громадянин, потребує підтримки державної, соціальної, чи субсидії, чи будь-якої іншої допомоги, він зобов'язаний дотримуватися чинного законодавства. Ну, розумієте, проблем нема там, де сім'ї дійсно чи мешкають, прописані, чи мають договір оренди, дійсно з тим проблем немає, тому що вони дійсно проживають на законних підставах, сплачують податки, ну, так далі, житлові послуги і так далі. Якщо люди мешкають просто без нічого, то виникає питання взагалі, а як і чому, і навіщо, і чи на які підстави давати їм допомогу. Зараз ми маємо все-таки обмеження карантинні. Яким чином працює ваш відділ і як можна подати документи, чи змінилась взагалі робота? Змінилась тільки в тому плані, що прийом громадян у нас наразі здійснюється або за попереднім записом, або людина подає документи відповідно поштову скриньку, яка є у кожному органі соцзахисту, або просто її телефону викликає, ну, натискає чи телефонує до спеціаліста, він виходить, приймає всі документи. Так само є можливість подати заявну субсидію онлайн. Це вже декілька років у нас, ну, 2 роки, як мінімум, вже є така можливість. Тобто на сайті Мінсоцполітики є окрема вкладка, де можна натиснути і подати документи онлайн, але треба підписати їх своїм власним ключом.
Наступного року, в принципі, плануються такі 10 серйозні зміни. З 1 січня змінено законодавство, прийом всіх документів, зокрема, і на субсидію буде прийматися виключно ЦНАПами і органами об'єднаними територіальними громадами. І пошти до органів соцзахисту. Тобто, вже прийом громадян з 1 січня органів соцзахисту приймати не будуть. Це стосується не тільки субсидій, а взагалі, в принципі, в цілому. А з 1 березня наступного року, то тільки ЦНАПами об'єднаними територіальними громадами. Так, оце важлива інформація так. для тих, хто планує отримати субсидії. Так. Давайте ми ще все ж таки нагадаємо, які документи потрібні для того, тільки, аби отримати субсидії. Тільки заява і декларація, яка заповняється або в органі соцзахисту, або людина може подати онлайн, або навіть роздрукувати, заповнити і відправити пошту. Це наразі. З наступного року, в принципі, планується, що кожен ЦНАП об'єднаної територіальної громади, або сама об'єднана територіальна громада вже буде мати можливість приймати громадян, приймати документи і передавати їх до органу соцзахисту. Як нараховується субсидія і яка це сума компенсації? О, вона абсолютно різна. Там так. дуже багато чинників є. Так, це, перше, залежить від площі, від плати, вартості плати житлово-комунальних послуг, від доходу, минулого стану. Абсолютно різна може бути. Може бути 200 гривень, може бути 3 тисячі гривень. Це абсолютно, ну, нема сталої цифри. Це розраховується шляхом таких сливних взаєморозрахунків, і вона здійснюється на відповідно програму забезпечення комплексі. Тобто, фактично, береться основний дохід, площа, кількість зареєстрованих, їх майновий стан, вік, соціальний стан, тому різне буде бути. Ну, в середньому у нас зараз субсидія, за листопад місяць було близько 1200 гривень, в середньому. Я думаю, що у грудні-січні дещо збільшиться, бо вартість газу у нас підвищилась, тому, я думаю, десь біля 2000 буде середній субсидії. Ну, минулого року було навіть по 5000 субсидій. Так. Як відбувається нарахування субсидій? Як людина отримає ці кошти? Зараз у нас фактично 95-98% всі субсидії монетизовані. Тобто людина отримує їх фактично на руки. Або її кошти, живі кошти нараховуються або на картку банківський рахунок, або на поштове відділення. Тобто представник пошти приносить їх фактично до хати. Ну, але це більше люди похилого віку або особи з інвалідністю. Переважна більшість міського, припустимо, населення, то вони отримують на картку. Тобто вони в середньому з 4 по 25 число, залежно від соціального стану, пенсіонери і так далі, отримують їх на картку, і після того людина вже може платити ними ці послуги. Якщо кількість послуг вони зекономили на кількості послуг, тобто менше спожили газу, менше електроенергії, світла, то навіть ті кошти, які зекономили, можуть собі взяти і використати на власний розсуд. Чи надається субсидія споживачам, які відключені від центрального звичайно, опалення? Звичайно, ні. Якщо немає якоїсь послуги, або людина їх не отримує через різні причини, то ясно, що субсидія на це не надається. Але крім того, є у нас така категорія субсидіантів, які не мають в принципі газового, це гірські райони, сільські населені пункти, то там субсидії надається готівкою на придбання твердого палива, тих самих дров, вугілля і так далі. То там їм субсидія надається одну суму раз на рік. Чи потрібно переоформлювати субсидію? Чи є в неї термін? Термін кожної субсидії – це рік часу. Вона фактично в травні місяць, з травня по травень наступного року вона призначається. В травні робиться масовий перерахунок. Як правило, це в автоматичному режимі всіх стосується, але крім тих, які йшли по комісіях. Тобто, як виняток. Там їм кожного року треба поновляти. Особливу увагу слід звернути тим, хто не сплачує житлово, тобто мають борги за житлові послуги. Там субсидія може припинитися за поданням надача послуг. Припустимо, людина заплатила за газ 2 місяці. Так. Все, наступний місяць субсидії припиняється. І може бути продовження після укладання договору про сплату цього боргу або укладання договору про поступове погашення цього боргу або сплати цього боргу зараз. Що подавати, власне, що треба декларувати для того, щоб отримати субсидію? Можливо, люди забувають дійсно, не навмисно не вказують. От для цього людина пише декларацію, форму декларації, де вона прописує, де вона працює, чи навчається, чи якою пенсійною фондом отримує пенсію. Так само там є окрема графа для авто, для суми здійснених покупок. Всю ж інформацію, яка, наприклад, вона вже після, як документи подасть, вона вже зобов'язана повідомляти протягом 30 днів. Тобто про будь-яку зміну в складі послуг, наприклад, зараз останнім часом дуже актуальна зміна постачальника газу. У нас, як ви знаєте, є вже декілька компаній, які надають газ, відповідно, люди вже вибирають іншого постачальника, то вони, в принципі, повинні повідомити про будь-яку зміну протягом 30 днів. Здійснення покупку на суму, яка перевищує 50 гривень, придбання, отримання в спадок, тобто
все, що стосується майнового стану і доходу, треба повідомити органам судочинства протягом 30 днів. Тому що він все перевіряє потім. Так, навіть не то, що він, а у нас вже другий рік поспіль, навіть ще з 2016 року, здійснюється так звана верифікація всіх допомог і субсидій. Цим займається у нас Міністерство фінансів, тобто вона перевіряє кожного отримувача допомог і субсидій, кожного, без винятку, і раз в деякий місяць, там в квартал, надає нам інформацію про потенційних порушників. Тобто, інформацію про них, і ми вже конкретно їх перевіряємо. Ну що ж, дякую вам. Це був Василь Гельбич, начальник відділу житлових субсидій, соціальних виплат та допомог Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації. Ми сьогодні говорили про субсидії. Можете подавати на субсидії цілий рік і скористатися своїм правом. Ми розказали, власне, які потрібні документи, хто може розраховувати, що змінилося. Це відео є на нашому YouTube-каналі, п'ятий канал Львів. Заходьте, переглядайте, залишайте коментарі. Це була Вікторія Сотник, п'ятий канал Львів. Гарного дня!